Чи дарите ви світ і на весь святий вечір? Даємо. Бог ся рождає, хто ж його може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться. А він стоїть, трясеться, осе судно пасеться. Пастирі і клячуть, поди Бога бачуть. Тут же, Марія му мати прекрасно співає. Відчиняй, ангел, двері позолоченим крилом. Благо вістом сповістяй про народження Христа. В хаті свято розквітай, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутей, вся зірка сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. Я маленька дівчинка, як голодить квіточка, йду від хати до хат, літом Христом вітати.